Друзі, усім привіт! Сьогодні ми будемо вишивати ось такий орнамент на другій стороні. Виводимо ниточку із середини. Ниткою я користуюся дарничанка. Ось така пухнаста, ось така краса. Нитка дарничанка. Дві пропускаємо у третю. Раз, два, у третю. Тобто тут будуть ось такі моменти. Я витягую, а тут крайчик тримаю нитки. Задля того, щоб він не втік від мене. Зарану. І формуємо край трикутника. Справа в тому, що в нас тут лише крайчик візерунку, і ще треба слідкувати, щоб не зачепилася ця нитка ні за що. А тут якраз край нарізаної сітки. Тобто цей момент, він самий складний, і вже нитка втекла. Добре, ще раз. Раз, два, втретю. Втретю і одну пропускаємо в другу. Формуємо трикутничок. Ось таким чином. Протягуючи. Коли роблю це поза камерою, це так елегантно, це так швидко, просто і прям все прекрасно. Коли я намагаюся записати це на камеру, все як завжди. Ось, лишаємо хвостик, притримуємо і далі формуємо наш трикутничок, тримаючи нитку подалі від країв. Зачепило. Нічого. Значить, там була зайва довга ниточка, яка витягнулася до цього. Не можу сказати, скільки точно, мабуть, 4 метри нитки я зараз взяла, але то такий момент, то не точно. Відомий мем. Так, і по другому колу проходжуся, бо вона тут замаленька, ця цяточка. Так, і далі переходимо до наступного трикутничка. Ось у нас закінчився тут трикутничок. Одну пропускаємо і в наступну, тобто в оцю клітину. Ось такого. Переходимо до наступного трикутничка. Орнамент у нас не трикутний. Орнамент у нас має бути ось такий. Але ми розбиваємо його на дві половини. Проходимо трикутничок в одну сторону і повертаємося трикутничком в іншу сторону. Тобто ось тут далі ми робимо лише частину, лише трикутник. Ниточку сильно не затягуйте, бо сітка дуже така чутлива до натяжіння нитки. Так, легесенько провели, всі перекрути виправили, все підтягли дуже ніжно і обережно. Десь зачепилася, ось, нормально. Тобто ви бачите, ось так трикутничком. Вже за щось зачепилися.
останнім часом штатив так часто змінює своє положення, що я не встигаю відслідкувати, коли треба. Прошили трикутничок, перекручуємо нитку, бо вона повертається, обертається довкола себе. Так, і далі у нас має бути наступна пелюстка, і ми маємо повернутися сюди, якби ми по колу в'язали. Але ми в'яжемо далі. І таким чином ми виходимо не ось тут, де ми мали вийти, а де починається наступна пелюстка. Тобто ось тут, за коротка голка, намагаюся продемонструвати. Ось тут ми мали вийти, один пропускаємо і починається наступна пелюстка. Ось у нас знову та ж сама ситуація. Трикутник. Наступна має бути ось тут. Ми одну пропускаємо і починаємо вишивати наступний трикутник. Ось так. Можете взяти трохи довшу голку для цього. Ось серединка, доходимо до цього, і знову трикутник, і знову переходимо до малесенького шматочка, до трикутничка. Значить, тут ми пропускаємо і переходимо одразу до малесенького трикутничка. Так само, як і на початку ряду, вишиваємо трикутничок і потім проходимося ще раз, бо він замалесенький, його не буде просто видно, якщо його не подвоїти. Тепер у нас такий етап. Повертаємося до непров'язаних половинок. Ось таким чином. Нам буде зручно повертатися, якщо не все буде тут чіплятися за все. Терпіння, терпіння, терпіння. Так. І дов'язуємо другу половину. У мене саме чесний в'язальний блог, бо я тут показую, що не все так сказочно, що треба перев'язувати, що треба, де помилки, як їх уникнути. От. Бо є красиві блоги, і ти їх дивишся і думаєш, о, як все це легко. От. А це не те, що нелегко. Це стільки нервів коштує. Чином закриваємо нижнім трикутничком і утворюється ромб. Тепер
знову шукаємо, де у нас наступний трикутник і де його має бути довга сторона. Йой, помилилася, маю повернутися. Бачите, дві поряд замість того, щоб тут продіти. Йой. Сувора правда життя. Повертаємося і прив'язуємо на одну далі. На одну клітинку помилилася, друзі, буває. Ось такий файний ромбик у нас утворився. Далі робимо таке саме. Так само доповнюємо трикутничок, якого не достає. Забагато відрізала. Ось. І ось таким чином ми закінчили цей ряд. Ось так виглядають ромбики. Так, тепер треба сховати нитку. Нитку ховаємо просто у візерунок. Так, наче прошили. Повірте, вона вже там щепилася просто з усім. І вже можна відрізати. На сьогодні все, друзі. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу доброту і підтримку. Приходьте ще. Сподіваюся, також зніму для вас якийсь ще цікавий майстер-клас. Це не закінчена робота. Робота продовжується над кошиком, але на сьогодні вже все. Всім дякую за увагу, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!